Ну і, звичайно ж, збито 200-й російський літак, а не танк. Ну і інші російські втрати – це російський гелікоптер Мі-28 із пафосною назвою «Нічний мисливець». Це один з найдорожчих ударних гвинтокрилів у світі. Проте українці вже втретє збивають таку машину. Кореспондент ТСН Андрій Цаплієнко вирушив через мінні поля, щоб впритул подивитися на такий самий вертоліт окупантів, який воїни 92-ї бригади кілька днів тому збили біля Харкова. Ще кілька днів тому ця купа російського металу вартістю в $15 мільйонів хотіла зупинити наш наступ, вбиваючи українців з повітря. Тепер лежить у полі, зоравши гвинтами землю, яку так хоче захопити кремлівський керманич. Від щойно звільненого села Циркуни ми вирушаємо ближче до підбитого гелікоптера. Маршрут непростий, ризикований. Всі дороги тут нашпиговані мінами. Це так званий мінний шлагбаум. Протитанкові міни ТМ-62 виставлені росіянами. Треба обходити вкрай обережно. Протитанкова ТМ-ка нібито не має спрацювати під вагою людини. Але де гарантія, що рашисти не приховали десь і протипіхотну? Вони їх виставили скрізь, ці міни. Йдемо слід у слід за військовими. І тепер можна впритул роздивитися знешкодженого повітряного вбивцю. Нарешті дісталися. Ось він, російський Мі-28, нічний мисливець. Дополювався, сам став здобиччю української протиповітряної оборони. І, судячи з повного боєкомплекту, він не встиг зробити жодного пострілу. Збитий мисливець просто обвішаний ракетами. Жодна не встигла зійти з пілонів. Що за озброєння ніс цей гелікоптер «Нічний мисливець»? Два блоки Б-8, В-20, як ви можете бачити, на одному і на другому пілоні. А це що? Це не керовані ракети? Не керовані ракети С-8. Керовані ракети також залишилися на підвісці. Всі до однієї. Повний боєкомплект птурів «Атака В». Це один із найновіших противотанкових комплексів вертолітних російських. Ракета з українського переносного комплексу перебила окупанту ротор. Нічний мисливець розвалився на шматки. Навряд чи пілоти вижили, але кабіна виявилась порожньою. Коли ми дістали сюди, пілотів не знайшли. Росіяни, скоріше за все, встигли їх евакуювати. Російська пропаганда повторює мантру про те, що Мі-28 – вершина російського авіапрому. Його розробляли 30 років. Ви здивуєтесь, коли дізнаєтесь, що ключові елементи мисливця спроєктовані в Україні. Радіоапаратура у Львові, двигун у Запоріжжі, а інтерактивні окуляри нічного бачення, судячи по маркуванню, в Італії. А ще ми з'ясували, що це виставковий варіант нічного мисливця. Якщо ви перевірите його номер, то легко дізнаєтесь, цей гелікоптер брав участь у авіаційних шоу. Ну що ж, воювати – це не публіку розважати. Ймовірно, Кремль жене до України найкраще, що має в своєму арсеналі. Ось ця сама машина 2 роки тому на авіаційному форумі «Армія-2020» в російській Кубінці. Не переконаний, що тоді її пілотував той самий екіпаж. Проте на борту гелікоптера наші військові знайшли яскраві футболки із двоголовим птахом-мутантом та прізвищами пілотів. Зазвичай саме в таких росіяни виступають на авіашоу в спекотних країнах. Та шоу закінчилося тут, у полі під Харковом. Останнім поцінувачем талантів російських асів став оператор українського комплексу ППО. Андрій Цаплієнко, Руслан Ганущак, Микола Головко, ТСН, Марафон. Єдині новини.